3 листопада у Новомосковську розпочалося голосування щодо перейменування міста. Думки жителів розділилися. Я вважаю, що це актуально, адже навіть вже декілька разів з інших міст доставка пошти. Люди запитують, чого у вас досі місто має таку російську назву. Я вважаю, ні. Ну, тому що це одне названня і зачем його міняти. Я вважаю, не треба. А що зміниться? Ну, що зміниться від цього? Совершенно нічого. Взагалі, я б хотіла, щоб моє рідне місце, місто, перейменували. Робити це не зараз, тому що всі ми знаємо, що для того, щоб перейменувати місто, дуже багато треба коштів. На зараз ці кошти краще було б надати нашим воїнам-захисникам. Ну, я вважаю, що поважніше є справа, куди гроші вложити можна. А це зараз все одно Україна є Україна. А зачем переименовувати? Уже війна б закінчилась, тоді б переименували. Новосамарськ, Самар та Новоселиця. Ці варіанти винесла робоча група Новомосковська. Вона складається з волонтерів, громадських діячів, депутатів, істориків. Останні кажуть, Новомосковськ отримала ім'я понад 2 століття тому, при Катерині ІІ. Тож фахівці впевнені, місту треба повернути історичну назву. Самар – це історична назва нашого міста. Перш за все, вона була офіційною назвою в період Нової Січі в 1734-70 роки, коли наше місто було центром Самарської Паланки, величезної адміністративно-територіальної одиниці, і фактично являлось східною столицею Запоріжжя. І якщо ми піднімемо офіційні документи тих часів, ми бачимо, що місто саме згадане в офіційних документах як Самар. Голосування про перейменування міста триватиме рівно місяць, каже міський голова Новомосковська. І додає, назву точно змінять згідно з законом. На той час імперія, Російська імперія, вона мала встановити і так затвердити своє домінування над територією сучасної нашої України. Тому ми розуміємо, що, і це підтверджено документами, що ми маємо бути з новою назвою, згідно закону, який діє зараз на території нашої країни. Фінальний етап – подання документів до Верховної Ради. Там остаточно ухвалять назву. Це планують зробити до кінця цього року. Данило Ніколаєнко, Олег Радіонов, Open News, телеканал «Відкритий».